Днями відбулися збори Мукачівської партійної організації політичної партії «Наш край». Ця партія позиціонує себе як та, в якій немає вождя. Її представляють не політики, а люди справи, кажуть партійці. На цих зборах обрали керівника Мукачівської міської організації партії «Наш край». Було обрано нового голову політичної партії нашої Мукачівського осередку Білащенця Івана Івановича, якого я особисто знаю як порядну, достойну людину, яка здатна повести за собою однодумців і взяти на себе відповідальність. В свою чергу новообраний керівник дякує за довіру та обіцяє, що поставлені завдання втілюватимуть у життя. У свою чергу хотів би запевнити наших всіх мешканців, наших майбутніх виборців, що ця політична сила зробить все для того, щоб життя наших містян покращилося, для того, щоб ми стали жити краще. І надіюся, що це все буде впроваджено в наше життя. В Мукачеві осередок партії «Наш край» створений віднедавна. Члени партії позиціонують себе як господарники, міські та сільські голови, регіональні лідери, люди справи, які не бажають брати участі в політичних іграх та інтригах. Однодумці сподіваються на підтримку та розуміння краян. Тому сподіваюся, що мукачівці в майбутньому підтримають нас у наших починаннях і довірять нам свої голоси.